Під артилерійським вогнем на Донбасі під ворожий обстріл потрапив міністр МВС, нардепи і журналісти. Чи минулося без жертв? Знімальна група подробиць зняла приголомшливі кадри. Світ не хоче війни. Ситуація навколо України стала головною темою на Мюнхенській безпековій конференції. З чим звернувся Зеленський до світових лідерів та які заяви лунали? Озброєні і підготовлені, на тлі ймовірного вторгнення українці масово скуповують вогнепальну зброю. На що найбільший попит і що вже у дефіциті? Хвилина на порятунок. В Ізраїлі до ракетних обстрілів готують навіть малечі у дитсадках. Наскільки ефективне таке навчання і де обладнують бомбосховища? Срібна гордість країни. В Україну з Олімпіади повернувся призер Олександр Абраменко. Як зустрічали спортсмена вдома і чи задоволений він своїм результатом? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Міністр внутрішніх справ із депутатами та журналістами потрапили під мінометний обстріл на Донбасі. Делегація саме була на позиціях біля Новолуганська. Лягати на землю довелося всім посеред поля, а потім кілька годин перечікувати в укритті. Метою такої поїздки було показати, що українська армія не веде жодних наступальних дій, а стріляє ворог. Руслан Сміщук зафільмував момент обстрілу і готовий розказати більше. Сьогодні ми разом із представниками провідних світових медіа та міністром МВС Денисом Монастирським відвідали передову. Головне завдання було показати, що Україна не проводить та не готується до ніяких наступальних операцій. А навпаки, саме українські збройні сили страждають від обстрілів в той час, коли українська держава дотримується парадігми саме дипломатичної деокупації неконтрольованих районів Луганщини та Донеччини. І от через декілька годин на одній із армійських позицій наша знімальна група та представники світових медіа разом із міністром МВС Денисом Монастирським потрапили під потужний артилерійський обстріл. Довелося просто падати серед чистого поля, потім перебігати до укриття. Пропоную подивитися, як це було. О, лежи! Давайте тепер далі уходіть. Все, уходимо, уходимо. Виходи чути. Бігам, бігам. Давайте, давайте. Трусой, трусой. Виход! Виход! Лежись! Лежись! Пізніше ми дізналися, що це навіть була більш потужна зброя, 120-мм міномети чи навіть ствольна артилерія. Але для нас, врешті-решт, все закінчилося добре, нас евакуювали звідти. Ну, а пізніше вже в Краматорську міністр МВС Денис Монастирський повідомив, що за цю добу українські армійські позиції та прифронтові населені пункти зазнали рекордної кількості обстрілів. Вже от коли ми з вами починали сьогоднішній брифінг, таких обстрілів згідно по всій протяжності було понад 90. І це велика цифра, тому що я вже сказав, що з початку року їх до вчорашнього дня було зареєстровано всього 160. Наразі відомо про щонайменше двох українських загиблих військовослужбовців. Та ще четверо вояків отримали поранення. Більше 30 будинків мирних жителів зазнали руйнувань. Із зони ООС Руслан Сміщук, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Що відбувається зараз на фронті? Як реагують на обстріли жителі прифронтової зони? І чого очікують самі військові? Бо інформація надходить з Росії та окупованих територій досить суперечлива. Американські ЗМІ знову повідомляють, що Росія стягує до наших кордонів додаткову техніку, а в Кремлі підписали указ про мобілізацію резервістів. Ігор Ливинок зараз з нами на прямому зв'язку. Ігорю, вітаю. Розкажи, що відбувається на передовій?
Вітаю, Олександре. Новини з фронту дуже тривожні. Ворог гатить з важкої артилерії і танків уздовж усієї лінії фронту. Від початку доби і на тепер кількість обстрілів рекордна, понад 70. Тільки за сьогодні супротивник випустив по позиціях українських захисників понад 2000 різних боєприпасів. Вдумайтеся, з цього переліку понад 600 великокаліберних артилерійських снарядів. Буває, що обстріли тривають по кілька годин безперервно. Ось, наприклад, очевидці зняли нічний моторошний обстріл в районі Гранітного. Це під Маріуполем. На жаль, внаслідок ворожих атак двоє військових загинули. Четверо зазнали поранень різних ступенів тяжкості. Сьогодні я спілкувався з армійцями. Попри втрати, настрій у хлопців бойовий. Особовий склад налаштований більше, ніж добре. Вони, кожен з них розуміє свою задачу, безпосередньо виконує. Немає ніяких незрозумілих питань, не виникає. Люди знають, для чого вони тут стоять, з якою метою. Під ворожим вогнем опинилися мирні населені пункти. Сьогодні під час надання допомоги мирним громадянам зазнали поранень також двоє рятувальників. Здійснено 74 обстріли по 39 населеним пунктам Донецької та Луганської області. З них Донецька область – 50, Луганська область – 24. Звісно ж, українське військо відбиває усі атаки. Солдати стріляють у відповідь туди, звідки по ним ведеться вогонь. Втім, ворожі пропагандисти вдаються до інформаційних провокацій. Сьогодні вони заявили, буцімто українці обстрілювали з гармати територію Ростовської області. Там нібито вибухнув один снаряд, хоча для того йому потрібно було перелетіти усю окуповану частину Луганщини, а це понад 20 кілометрів. І ще, за інформацією розвідки оперативно-тактичного групування «Схід», в Донецьк прибули групи сумнозвісної ПВК «Вагнер». Їхня можлива мета – вчинення терактів, аби утворити низку провокацій і звинуватити в них українські спецслужби. Ну, а ми сьогодні побували у прифронтовому селищі Нью-Йорк під Горлівкою. Яке там становище, я пропоную подивитися вже у нашому матеріалі. Це околиці окупованої Горлівки. Уночі, зранку і вдень канонада гримить третю добу. Ворог із потужних калібрів поливає вогнем позиції українських армійців. Якщо взяти минулу добу, противник досить часто і плотно застосовував міномети, виключно по передньому краю. Звісно ж, якщо вогонь противника безпосередньо загрожує життю і здоров'ю нашому особовому складу, ми відкриваємо вогонь у відповідь, але розуміємо, наскільки це все треба робити обережно, тримаємо лінію, і ніяких вказівок щодо наступальних дій не було. Фронтове селище Нью-Йорк. Його крайні вулиці – то вже передова. До окупованої Горлівки лічені кілометри. Ворожа зброя не замовкає. Ну, ось чуєте, бойовище відбувається і зараз. Втім, специфіка прифронтового населеного пункту полягає в тому, що місцеві жителі вже на це майже не реагують. Тут, звісно, не Бродвей, але вдень на вулицях українського Нью-Йорка досить людно. Монтери лагодять лінії електроживлення. Бабусі обговорюють на лавках останні тривожні новини. І от це от виселення, вивозять дітей в Ростов. Ой, я посмотрела, це взагалі нічтожество якесь. Неужели такой дурак Путин? Я вот это не понимаю. Посмотрите, написано, что военное положение, ага, и машины будут забирать, и чтобы пускали, и, ага, а потом... Это вообще... Чем оно кончится, непонятно. Нині пенсіонерка Валентина Васильівна приїхала на Донбас ще молодою дівчиною. Сама родом із Пензи, росіянка. Тепер не знає, куди й подітися, каже, її сім'я тут, а родичі з того боку життя не дають. Да, это усилилось. О, видите, вот оттуда уже. Говорят, со стороны ясноватой, вот оттуда. Вот откуда, вот вокруг. Вот. Мы вот здесь живем. Дома сейчас они наши, никому не нужно здесь, вони развалины одни. Загострення на фронті та посилення ворожих обстрілів місцеві жителі сприймають з тривогою. Утім, жодної метушні чи паніки тут нема. Крамниці працюють, харчів задосить. Ми здесь вже 8 років живемо так. Так що, як і раніше, підвали є. Із Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці. Телеканал «Інтер».
Україна зараз у безпековому вакуумі. Про це у Мюнхені заявив президент Володимир Зеленський і дорікнув Заходу за нечітку позицію щодо України в НАТО. І терміново закликав ініціювати переговори учасників Будапештського меморандуму. Україна, Росія, США та Велика Британія щодо гарантій безпеки. Бо домовленості, каже глава держави, не працюють. Які шанси, що країни-підписанти таки сядуть за стіл переговорів і які ще сьогодні лунали заяви в Мюнхені, Тетяна Лугунова розкаже більше. У тому, що Україна буде на порядку денному Мюнхенської безпекової конференції, не сумнівався ніхто. Та вже з перших хвилин роботи форуму стало зрозуміло, ця тема головна. Тож усі лідери говорили про ймовірний напад Росії на Україну та його наслідки. Розміщення 100 тисяч солдатів біля кордонів України абсолютно не виправдано. Росія підняла питання можливого вступу України до НАТО до рівня казус беллі. Це парадокс, адже жодного рішення щодо цього не ухвалювалося. Будь-яке порушення територіальної цілісності України матиме для Росії серйозні наслідки – політичні, економічні та геостратегічні. Світ спостерігає за найбільшим нарощуванням військ на європейській землі з найтемніших днів холодної війни. Події цих днів можуть змінити весь міжнародний порядок. Сильний Європейський Союз не може залежати від постачальника енергоресурсів, який загрожує розпочати війну на нашому континенті. Я можу сказати з абсолютною впевненістю, якщо Росія піде на подальше вторгнення в Україну, США разом із союзниками і партнерами запровадять безпрецедентні економічні санкції. Вони будуть швидкими, суворими та єдиними, націленими на російські фінансові інституції і основні галузі промисловості. У кулуарах конференції від ранку активно обговорювали виступ президента США. Напередодні пізно ввечері Джо Байден заявив, він вважає, що Володимир Путін ухвалив рішення про напад на Україну. Американські ЗМІ повідомили, Вашингтон намагається вмовити українського президента скасувати заплановану поїздку до Німеччини і залишитися вдома. Правда це чи вигадка, достеменно невідомо. У будь-якому разі Володимир Зеленський вирішив летіти до Німеччини. Буквально на один день зранку туди, ввечері назад. Візит до Мюнхена Зеленський почав з двосторонніх зустрічей. На полях безпекової конференції він говорив з британським прем'єром Борисом Джонсоном та віце-президентом США Камалою Гарріс. Після перемови з партнерами президент України виступив на форумі. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати. А Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше. Це ще не аксіома, але вже не гіпотеза. Зеленський закликав негайно розблокувати переговорний процес, запевнив, Київ повертатиме Крим і Донбас винятково у дипломатичний спосіб і дорікнув Заходу за неготовність дати чітку відповідь щодо перспектив членства України в ЄС та НАТО. Нам кажуть, двері відкриті, але поки що стороннім вхід заборонено. Якщо не всі члени Альянсу хочуть нас бачити, або всі члени Альянсу не хочуть нас бачити, скажіть чесно. Відкриті двері – це добре, але нам потрібні відкриті відповіді, а не роками не закриті питання. У Мюнхені президент згадав про Будапештський меморандум. За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Тієї зброї у нас немає. Безпеки у нас немає також. Дещо є. Є право. Право вимагати перейти від політики умиротворення до забезпечення гарантій безпеки і миру. З 2014 року Україна тричі намагалась скликати консультації держав гарантів Будапештського меморандуму. Тричі і, до речі, безуспішно. Сьогодні Україна зробить це вчетверте. І повідомив, Україна ініціює проведення консультацій держав-гарантів. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українське небо починають ігнорувати міжнародні авіакомпанії. Сьогодні Люфтганза заявила, що від понеділка скасовує всі рейси в Україну. Не сідатимуть на наших литовищах щонайменше до кінця лютого. А в компанії Wizz Air і взагалі до кінця березня не літатиме нашою територією. В аеропорту Київ зараз Ірина Розова.
Іро, вітаю. Яка ситуація на летовищі і як реагують пасажири на такі зміни? Олександре, вітаю. Я зараз в столичному аеропорту Київ. Тут майже порожньо. Жодної паніки, жодного ажіотажу. Всі рейси за розкладом. Окрім однієї авіакомпанії. Український лоукост Біз Ейр скасував вильоти з Києва до Єгипту, Арменії, Грузії та деякі внутрішні перельоти. Чому саме і з чим це пов'язано? Представники авіаперевізника говорити на камеру відмовилися. Утім, Off-Records пояснили, ці рейси впадуть на плечі інших авіакомпаній, які літають з Бориспіля. Водночас на офіційному сайті компанії йдеться, що вильоти скасували не тільки в Києві, а й в Одесі. І пасажирам готові повернути гроші. Решта рейсів і жулян нині за розкладом. Пасажири, з якими ми поспілкувалися, кажуть, летять з країни заплановано. Ймовірна російська загроза тут ні до чого. До дочки, Польщу. Через 7 днів назад. І на роботу. Плануємо поїздку туристичну в Польщу. А з поверненням, звісно, туди-назад все взято. Ще в січні було заплановано. Зараз якраз, ну, ніхто не знав. Сподіваємось на краще. Ми вилітаємо заплановано, запланували десь за місяць. От, відпочити, поїхати. Ми повернемося додому обов'язково. У нас тут вдома робота. Я йду відпустку. Через 2 тижні тут буду. І є неприємна новина. Авіакомпанія «Люфтганза» не літатиме до України та з України вже з понеділка. Компанія відмінила свої рейси до кінця лютого. Відповідне повідомлення є на їх сайті. Причина не повідомляється. Утім, можна припустити, що усе ж таке рішення пов'язане з ймовірним вторгненням Росії. Відклав дати старту та відновлення польотів з України і Wizz Air. Не літатиме компанія до нашої країни щонайменше до кінця березня. І повністю до кінця лютого скасовані і маршрути Ryanair зі Львова в Барі, Палермо, Турин та Братиславу. А з Києва в Бидгош та з Херсона в Краків і Відень. Сашо, це вся поки в мене інформація. Дякую, Іро. Це була Ірина Розова про ситуацію в столичних аеропортах. Попри військову загрозу та інформаційне нагнітання, тисячі українців сьогодні вийшли на марші єдності. У Дніпрі з фаєрами та прапорами бойових підрозділів, а у Львові з величезним державним стягом. І усе заради того, аби показати, ми всі єдині і готові захищати свою землю. Дивімось далі. Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Це Львів і патріотичний настрій. Тут на висоті сотні містян у вишиванках зібралися на марш єдності. Ця акція про те, що мій народ може об'єднуватися за будь-яких обставин для того, щоб дати відсіч нашому ворогу. Цією ходою хочемо показати, наскільки ми єдині. Ми не боїмося Росії, окупантів, і що разом ми сила. Я прийшла, тому що я люблю Україну, і це моя батьківщина. Участь у заході беруть і чимало кримців, які через анексію півострова вимушено переїхали на материкову Україну. Я не можу 8-й рік попасти в Крим додому. Я із Сімферополя. І для мене то дуже важливо, щоб мої діти повернулися додому. Підтримали акцію і білоруси, які через політичну ситуацію в країні переїхали до Львова. Ми тут сьогодні, тому що ми розуміємо ту погрозу, яка є зі Сходу, і тому ми хочемо боронити Україну. А це вже Дніпро. Сотні містян задля участі в марші єдності зібралися біля музею АТО. Колоною прямують до меморіалу героїв. Головна мета – заспокоїти трошки людей, показати, що Дніпро – українське місто, що ми єдині, ми не боїмось, ми будемо боронити Дніпро. На акцію прийшли цілими родинами. Зараз така важка година для нашої країни. Ми підтримуємо наші Збройні сили України. У нас армія найкраща в Європі, тому ми тут сьогодні. Красно-блакитні наші прапори! Ми не переможні, шаблі та гори! Учасники маршу єдності кажуть, тільки разом ми переможемо ворога і сподіваються, щоб це було мирним і дипломатичним шляхом. Христина Шенко, Олена Мандалюк, Юрій Голубінка, Роман Іванишов. Подробиці телеканал Інтер. А те, що боронити свою землю українці готові, доводять магазини зі зброєю. Ажіотаж такий, кажуть продавці, що не встигають поповнити асортимент. Уже зараз, щоб придбати, приміром, рушницю, доведеться чекати в черзі, бо всі, що були, вже розпродані або заброньовані. На яку зброю найбільший попит, а що в дефіциті, Іван Пінчук розкаже докладніше. Отривати руку, чередьор, засил. Тому що це більше є вже направлений спорт, а це вже комбінашка буде. Все-таки класика в бою надіжній.
Залякати не вийшло, а ось насмішити і розгнівати. І хоча українці з гумором сприйняли ймовірні дати нападу Росії, утім вирішили перестрахуватися. Пішли штурмувати зброярні. Охотничье оружие практически выпало, то есть там охотничьи двустволки, какие-то там полуавтоматы охотничьи покупают очень мало по сравнению там с такими же сезонами за прошлые года. То есть народ берет именно с прицелом? Да, да, не на охоту, а на охоту на двухногую дичь, скажем так. Найбільший попит мають на різні гладкоствольні карабіни та помпові рушниці. Топ-продаж – это вот такие недорогие турецкие помпы. Цена здесь порядка 300 долларов, то есть эквивалентом 7000-8000 гривен. Если мы говорим про тех людей, которые собираются с оружием в руках защищать страну, это или вот такие вот винтовки АР-15 американского зачастую производства, или старый добрый Калашников. Ціна такого карабіну від 800 доларів. За іноземний доведеться віддати трохи більше – від 1200. Та якщо саму зброю ще можна придбати більш-менш вільно, то набої доведеться пошукати. Їх розбирають миттєво. Продажи увеличились, причем, наверное, здесь в первую очередь они увеличились не по оружию, а по патронам. Те, кто являются уже владельцами оружия, они кинулись закупать БК. Вот по патронам действительно ситуация такая, что многие позиции просто выпали. Зараз магазини дорозпродують залишки, а на нові постачання, кажуть зброярі, доведеться чекати кілька місяців, адже Україна не має власного виробництва. А є картриджі добрі? Ні, все розібрали вже. Ажіотаж? Так. Народ тариться по повній програмі. Купують зброю і ті, хто раніше не мав з нею справи. За словами продавців, продаж рушниці карабінів зріс майже на третину. Стали у чергу і ті українці, які наразі ще тільки оформляють документи. З'явилося більше бажаючих, які насамперед звертаються до дозвільної служби за оформленням дозволів. Щодо того, чи це все закінчується придбанням зброї, говорити зараз важко. Чому? Тому що процес оформлення дозволу займає певний час. Щоби впевнено тримати зброю у руках і не травмувати себе і людей поруч, краще піти по навички у тир, радять фахівці. Три основних правила. Перше. Оружие завжди заряджено. Ми не касаємося указательним пальцем, да і, в принципі, любим пальцем, спускового крючка, поки не вивели оружие в цель. Не наводимо оружие туди, куди не хочемо стріляти. Крім того, перед тим, як придбати зброю, варто визначитися, навіщо вона вам потрібна. Якщо мета – захистити себе і рідних, найкраще брати помпову рушницю. Саме мощне оружие на близькій дистанції, тому що вистріл рівняється десь 3000 жовлей. Тобто, якщо ми будемо використовувати патрон картечю, то даний вистріл рівняється приблизно от як 8 одновременних вистрілів з пістолета ПМ 9×18. Тобто це мощна штука, і, як кажуть, з помпи два рази не стріляють. Достатньо всього одного разу. Готові? Для інших випадків експерти радять карабін. Если раньше люди рассматривали подход к оружию и выбор его, то есть и подготовку, качество, как защититься с него, хотя снова же на непонятное какое-то законное основание, вот, то сейчас, исходя из ситуации, которая происходит в стране у нас, в любом случае люди готовятся к войне. Старый добрый Калашников, АК, ну, гражданский. На руках в українців зараз офіційно більше мільйона одиниць зброї, неофіційно – цілих 5 мільйонів. І куди направлять свої рушниці власники за екстремальних умов – ще спірне питання, кажуть експерти. Тож, як і усі, сподіваються на мирне врегулювання конфлікту. Іван Пінчук та Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Цивільний вишкіл у Харкові. Сотні містян сьогодні вчилися тримати в руках зброю. Чи все вдалося? Світлана Шукера бачила. Зранку на стадіоні було людно. Мені краще знаходитись там, де якісь події відбуваються, ніж сидіти на ліжку і трястися від там чогось. Від страху, від припущень, від ще якоїсь там мечні. Тому я тут. Люди різного віку, статі і підготовки. Усі кажуть, сподіваються на краще, але готуються до оборони. Я, як свідомий харків'янин, як українець, як батько трьох дітей, просто зобов'язаний бути тут поруч з усіма побратимами. Усі ці роки допомагали війську,
виїжджали особисто, плели сітки і зараз плетемо. Всі гуртуємось і тільки разом, я вважаю, ми, як завжди, разом ми подолаємо. Організатори цивільного вишколу пропонують кілька видів підготовки. Навчатися до медичної допомоги, навчатися орієнтування на місцевості за картами, будуть розбиратись в різних видах озброєння, розбирати їх, чистити. За інструкторів – люди з досвідом бойових дій. Вчать перезаряджати і розбирати автомати. Асаніяє магазин. Як триматися, коли в руках зброя? Повторяю процедуру. Готові? Готовились? І як швидко маневрувати. Я можу присісти, поставити ручку і викинути її назад. Хто не бере в руки зброю, той повторював правила надання першої медичної допомоги. Тактична медицина, вміти перев'язати, зупинити кров, кровотечу. Ну, хоч би такі елементарні речі, але знати і розуміти, як це зробити. На вишкіл сьогодні прийшли майже 800 містян. Організатори пообіцяли такі тренування влаштовувати щонайменше раз на місяць. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Як надавати першу медичну допомогу сьогодні навчали містян і у Києві. Організував тренінг мер столиці Віталій Кличко. Фахівці кажуть, вишкіл насамперед спрямований, щоб люди в екстремальній ситуації не розгубилися і діяли злагоджено. Наше головне завдання – це, щоб громадянське суспільство в нинішній ситуації було спокійним і чітко знало перелік дій, як діяти в конкретній ситуації. Тому ми зараз і спрямовуємо на це свої сили і свої, так би мовити, здібності, залучаючи таких людей, які можуть поділитися такими цікавими знаннями. В ООН назвали забруднення довкілля найбільшою загрозою для людства. За даними експертів, щороку через погану екологію у світі помирають 9 мільйонів людей. Як можна виправити ситуацію, доповідь експертів ООН чула Тетяна Логунова. Густий смог в індійському Нью-Делі та пакистанському Лахорі, а це вже китайська столиця Пекін. Повітря тут таке забруднене, що складно розгледіти символіку зимової олімпіади. Шкідливі викиди в атмосферу, отруєння довкілля пестицидами, пластиком та електронним сміттям – наразі найбільша загроза для людства. Такого висновку дійшли експерти ООН, які підготували спеціальну доповідь щодо екологічної ситуації на планеті. Щороку забруднені повітря та вода вбивають більше людей, ніж коронавірус. Утім, ця проблема не привертає такої уваги громадськості та політиків, як пандемія. Думаю, сумна причина в тому, що через погіршення екології помирають переважно бідні люди, які живуть у країнах з низьким рівнем доходів. Вони просто не потрапляють у поле зору більшості жителів планети. Експерти закликають негайно заборонити так звані вічні хімікати – речовини, які не розпадаються в природі. Їх використовують, наприклад, для виробництва антипригарного посуду. А ще пропонують переселяти людей з найзабрудненіших регіонів, проголошуючи ці території зонами відчуження. Сподіваюся, що наша доповідь стане каталізатором для змін, так само, як і резолюція Ради ООН з прав людини, яка визнала право на чисте довкілля фундаментальним правом людини. Резолюцію ухвалили в жовтні минулого року. На голосування документ винесли Мальдіви, Марокко, Словенія, Швейцарія та Коста-Ріка. Водночас інша загроза, пандемія коронавірусу, схоже, пішла на спад. Принаймні таку тенденцію вже помітили у ВОЗ. Експерти організації фіксують істотне зниження кількості нових заражень. На минулому тижні ковідом інфікувалися 16 мільйонів людей. Це на 20% менше, ніж у перший тиждень лютого. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Срібна і поки що єдина. Сьогодні з Пекіна повернувся призер Олімпійських ігор Олександр Абраменко. Спортсмен виборов медаль у фристайлі. В аеропорту Бориспіль його зустрічали рідні, колеги, друзі та шанувальники. Що розповідав про свій виступ і чи задоволений результатом? Враження від зимової олімпіади у Пекіні почула наша Валерія Коломієць. Ой,
Ось так із музикою та квітами десятки шанувальників та спортсменів зустрічають срібного призера зимової олімпіади у Пекіні. Олександр Абраменко повернувся додому. Каже, свою перемогу присвячує усім українцям. Моя медаль – це для всієї України, для кожного українця, хто слідкував за моїми виступами. Дуже радий, що вдалося цю медаль взяти, коли був такий день в Україні, день єднання. Це взагалі, я вважаю, об'єднало всіх українців. Вибороти срібло, розповідає спортсмен, було непросто. Хвилювань додавала і ситуація в Україні. Звісно, ми слідкували за всім, що відбувається у нас вдома, і також хвилювалися на цю тему, але треба було настраюватися на свою роботу. І коли вже це відбулося, я просто дуже зрадів, що можна видихнути, і вже ніхто не скаже, що ми приїхали без медалей. А їх могло бути і більше, переконаний тренер збірної. Утім, ковід став на заваді, і виступити зміг лише Олександр Абраменко. Він, до речі, вже другу олімпіаду поспіль повертається з медаллю. Тренер каже, знає секрет такої результативності. Це дійсно жорстка дисципліна. У нас на ребятам, дівчонкам буває дуже складно, тяжело, тобто нагрузки великі, тобто дисципліна все время повинна соблюдатися. Ми йдемо тільки на результат, який ми хочемо. Завтра останній день Олімпіади в Пекіні, і українські спортсмени боротимуться за перемогу в біатлонних перегонах. Валерія Коломієць, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Завтра о 20:00 не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.